Ренат Дужик розповідає, мешкає з родиною у Хмельницькому з 26 лютого, відколи в їхню чаплинку Херсонської області зайшли російські війська. Півп'ятої вже були взриви, ми почули, вскочили, щоб побачили, оділися, і я забрав маму, і ми вискочили. І їхали, ми взагалі не знали, куди, що і як. Обстрілами, прольотами вертольотів, самольотів. У чаплинці, каже, залишили все своє майно. В машину, якою поспіхом виїжджали з села, захопили, що встигли. Вертатися, розповідає, родині нікуди. Поставили вже у нас свого ставленника вони, причому із місцевих. А от двоє вже суток немає взагалі зв'язку. Сказали, повністю відключили, перевели на російський оці мобільний оператор. За його словами, з житлом родині з двома дітьми пощастило. Власник помешкання плати з них не бере. Та показувати, як вони живуть, чоловік не хоче. Там трьохкімнатна квартира, там по 5-6 чоловік в кожній кімнаті. Ми не платимо, але і виплат за те, що ми там проживаємо, поки від держави теж не поступало. Хоча ми все робили, всі документи подали. Подали переселенці документи на державну допомогу як внутрішньо переміщені особи. Каже, стояли в черзі щодня протягом півтора тижнів. Навіть пів-восьмої приходили, і там вже було 300-400 чоловік, і брали 200, бо вони казали, за день вони більше обробити не можуть, а остальні всі йшли додому. І так кожен день, так півтора тижні ми так отримували довідки ВПО. Із його слів, допомога складає 2000 в місяць дорослим, 3000 дітям та людям з інвалідністю. Ренат розповідає, продали все, що мали, в тому числі свої старі «Жигулі». Дружина Тетяна каже, за ці гроші поки й живуть, та каже, чим харчуються. Хліб, картошка, макарони. Запаслися, як були. Все, хлопці ростуть, треба якесь м'ясо, якийсь супчик. Роботу в Хмельницькому ні Ренат, ні Тетяна знайти не можуть. Чому не можуть отримати виплат, кажуть, не знають. Пояснити ніхто не може. В міському управлінні соцзахисту зараз в основному приймають переселенців, розповідає завідувачка сектору прийняття рішень відділу грошових оплат та компенсацій Світлана Демчук. За її словами, до сьогодні в управління та громадські приймальні в місті звернулося понад 30 тисяч людей. У день найбільше було, каже, напередодні Великодня. До 500 осіб працювали у нас усі, залучалися також і особи, працівники наші, які не тільки працюють з зазначеної категорії, усі, хто міг нам допомагати, допомагали. У заступниці начальника управління Євгенія Мельничук, як розповіли її підлеглі, від перенавантаження підскочив тиск, тому коментує ситуацію вона телефоном. До 20 травня будуть опрацьовані всі заяви. Практично два рази в тиждень віддаємо відомості на оплату. 16 тисяч такі кошти отримали. Це кошти державного бюджету. Мінсоцполітики інформує про те, що кошти для оплати цієї допомоги є в повному обсязі. За її словами, коли ситуація вкрай критична, можна взяти талони на гаряче безкоштовне харчування. Ми кожен день видаємо талони на гаряче харчування, на гарячі обіди для сімей з дітьми, для інвалідів і людей похилого віку. Ренат каже, до місць безкоштовного харчування ще треба чимось дістатися. Нам далеко дуже. А їздить кожного разу на тролейбусі теж 6 гривень за одного, це по 50 гривень тільки з'їздить пообідати. Тож, каже, планують їхати на південь в Одеську область, де влітку, можливо, вдасться щось заробити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.